Дорогі друзі, в цьому відео розповім про свою розмову з адвокатом про відновлення пенсії на окупованих територіях. Зараз в Україні, а найбільше у Києві, почастішала реклама адвокатських послуг по відновленню пенсії. Мої друзі з Києва прислали мені таку рекламу. Якщо прочитати, то вона дуже багатообіцяюча. Оформлення та перерахунок всіх видів пенсії, індексація пенсій з 2019 року, відновлення виплати пенсії, представництво інтересів пенсіонера у судах, розрахунок та збільшення розміру пенсії, пенсії пільгові, військових, МВС, переселенців та інші. На жаль, пенсіонери на окупованих територіях зіткнулися з проблемою припинення виплати пенсії з різних підстав. Однією з них є позбавлення довідки ВПО, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року. Переселенцям призначали пенсії на підставі довідки ВПО, якщо не було паперових пенсійних справ. ВПО – це внутрішньо переміщені особи. Адвокат сказав, що такої підстави в законодавстві не передбачено, як позбавлення пенсії через анулювання довідки ВПО. Далі ви це почуєте у нашій розмові. Мене цікавило, як адвокати можуть допомогти українцям, які опинилися на окупованих територіях. Я просто змоделював ситуацію з переселенцем у Маріуполі. Ось послухайте, будь ласка, мою розмову з адвокатом з Києва. Все наживо, без купюр та правил. Звичайно, у короткій розмові неможливо вияснити всі питання, але суть зрозуміла. Послухайте, будь ласка, розмову. Да, слухаю вас. Доброго дня. Добрий. Отримав рекламку по пенсійній допомозі. Надаєте? Так. Таке питання. Справа в тому, що мій родич, він знаходиться на окупованій території в Маріуполі. На початку 23-го року припинили виплату пенсії. Чи можливо відновити? Дія є в нього? Є дія, але справа в тому, що він мав довідку ВПО, приїхав з Донецька в Маріуполь і повторно попав під окупацію. І його позбавили довідки ВПО, а йому була призначена пенсія на підставі довідки ВПО. І як в даному випадку бути? Значить, через дію йому треба зайти в веб-портал Пенсійного фонду України. Якщо є інтернет, є дія, то це можливо. Тільки треба в дії активувати дія підпис. Він заходив і все це активував. Відповідь Пенсійного фонду, що не можемо відновити, тому що ви позбавлені довідки ВПО. Звертається до управління соціального захисту населення. Бо пенсія призначена на підставі довідки ВПО. Ви знаєте, було таке в 2014-2015 році. І пенсію він отримував у Щадбанку. Тоді, мабуть, єдиний варіант – це судовому порядку. Просто інших варіантів я не бачу. Бо такої підстави, як невиплата у зв'язку з тим, що там довідка ВПО у нього не дійсна, такої підстави немає. Але без суду тут, мабуть, що якщо пенсійний фонд відмовляє зараз через все, то... Добре, він, скажімо, як він може, от, наприклад, я родич, як він може доручити мені, скажімо, от, з вами працювати, щоб ви звернулися до суду, відновили йому пенсію? На якій підставі? Як це законодавчо зробити? В Україні не признаються довіреність, скажімо, російська на даний час.
Він не може приїхати по стану здоров'я. В електронному вигляді, в Viber, Telegram працює, ну, користується, точніше, він. Ну так, а як він дасть, от ви визнаєте, що я маю право представляти його інтерес? Вам не треба представляти його інтереси. Якщо представляти інтереси буду я, то я адвокат, мені потрібен ордер. Ордер я можу виписати на підставі договору. А договір ми можемо укласти в електронному вигляді, в Viber, зокрема. Зрозумів. Скажіть, чи реально відновити і скільки коштують ваші послуги? Реально відновити? Просто що? А є відповідь від пенсійного фонду, так? Ну, так, він телефонував на гарячу лінію, йому відповіли, а письмові відповіді не надають. А в особистому кабінеті стоїть відмовлено. Відмовлено у чому? Поновлені? Так. Ну, він повинен проходити ідентифікацію, розумієте? В даному випадку. Він записувався на відеоідентифікацію, але... Хай в електронному вигляді в порталі для початку напише заяву. Прошу відновити виплату пенсії, оскільки перебуваю там на... Він написав таку заяву. Він написав звернення. Відповідь відмовлено. Я ж питаю, письмова відповідь є, ви кажете, нема. Ну, письмова у особистому кабінеті, а такої іншої немає. Ну, таке інше нам і не треба. Вишліть мені для початку, будь ласка, цю відповідь, я її подивлюсь, і відповідно вже потім будемо вирішувати питання з тим, як працювати, скільки коштувати. А як вас вивчати? Євгеній Дмитрович, мене звуть, можна Євгеній. Бо треба просто розуміти, що дійсно в цьому ситуація і в цьому проблема. Ну, це серйозна проблема, тому що всі... Що це в цьому проблема, а не серйозна, ну, або не серйозна. Всі проблеми серйозні. Просто. Ну, позбавлення довідки що... ВПО, розумієте? От, Лист мені перешліть, будь ласка, я подивлюсь і вам точно скажу. Якщо в цьому питанні, то відповідно розкажу, що я вам можу запропонувати по своїй роботі. А як мені надіслати вам? Вайбером можна, на цей номер телефону. Гаразд, добре, я переговорю з ним, тому що без його дозволу я не можу, він попросив дізнатися, і тоді я повторно зателефоную вам. Добре, будь ласка. На все добре, до побачення. На все добре, до побачення. Отже, якщо у вас безнадійна ситуація з відновленням пенсії, то дійсно можна звернутися за допомогою до адвокатів на... підконтрольній Україні території. Я особисто радив би спочатку звернутися за онлайн-консультацією до громадської організації «Донбас-СОС». Там спеціалісти більш обізнані з цією темою, бо займаються проблемами українців саме на окупованих територіях з 2014 року і можуть дати конкретну інформацію та правову допомогу. Внизу залишу посилання на сайт «Донбас-СОС» і телефон гарячої лінії. Прошу не вважати це рекламою, а прагненням допомогти пенсіонерам на окупованих територіях. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!